Цей маленький пацієнт нині під наглядом лікарів. У нього кір і до нього стороннім не можна. Тому спілкуємось через скло. Що болить? Чи живіт? Горло? Біль у горлі, нежить, температура, слабкість у всьому тілі. Все це перші симптоми не лише застуди чи грипу, а й кору. Через таку схожість їх не одразу розпізнають, бо висип на тілі з'являється на 4-5 день. Втім, страшна ця недуга, за словами медиків, ускладненнями. Це пневмонії, запалення легень, у нас були гепатити, у нас були отити. Ну і як найважче ускладнення кору, це може бути енцефаліт. До дитячої обласної інфекційної потрапляють пацієнти, які вже не можуть лікуватись вдома, та малеча з дитячих будинків. В закладі знаходиться на лікуванні 18 хворих на кір. З початку року у нас проліковано в цілому 305 хворих, 41 дитина, яка перехворіла, це були діти першого року життя. Тут ви розумієте, що це ті діти, які не мали ще щеплень, бо вони не могли бути щеплені ще за віком. Загалом по області з початку року на кір занедужало 1700 людей. Найбільше спалахів, за інформацією Департаменту охорони здоров'я, зафіксовано в Шаргородському, Тиврівському, Козятинському та Чернівецькому районах і місті Вінниці. За останні 2 місяці хворих побільшало. Протягом вересня місяця за кожен тиждень ми мали близько 50 випадків щотижня захворівших. За попередній тиждень ми мали 110 випадків захворівших, за минулий останній тиждень ми маємо 70 випадків захворівших на кір. Серед тих, хто захворів, за словами Тетяни Бондаренко, 76% – діти, які не були щеплені, народжені наприкінці 90-х, на початку 2000-х років. Це або взагалі не мали щеплень, або ми не знаємо, який статус вакцинальний. Більше це стосується вже дорослих, оскільки частіше за все, коли дорослі захворівають, ми іноді не можемо вияснити до кінця, коли ж вони були вакциновані і скільки раз вони були вакциновані. Зараз медики радять щепитись. Вакцин, кажуть, для цього достатньо. В Вінницькій області є 19 тисяч доз вакцини КПК. Це вакцина від кори, паротиту і краснухи. Вона є сертифікована, вона має прекваліфікацію Всесвітньої організації охорони здоров'я, якісна і ефективна. Бажаючих вакцинуватись останнім часом побільшало, кажуть, у Центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 5, що у місті Вінниці. Забезпечення вакциною в достатній кількості, перебоїв з вакциною в нас немає, вакцина зберігається в холодильнику. При дотриманні холодового ланцюга звертаються пацієнти за неділю десь до 30 чоловік. Максим Дринін прийшов сьогодні на щеплення з мамою Світланою. Ми завжди робимо всі щеплення. І старшому робили всі, і меншому теж всі. Вакцинується і Марія Цегельник. Прийшла робити щеплення від кору, того, що в рік мама зробила щеплення, в 6 років ревакцинації не було. І зараз іде спалах епідемії і вирішила щепитися. Щеплення медики радять робити навіть у випадку, якщо був контакт із хворим. Якщо отримати вакцину протягом 3 діб, ви або не занедужуєте, або перенесете кір в більш легкій формі. Крім того, кір через третю особу не передається. І на все життя захищені від нього ті, хто хоч раз на нього перехворів. Ольга Орел, Володимир Черніков, новини.